Добрий день і святами. Наступний сюжет буде про те, як розкрадають ліси біля Сарати. От, раніше там пенсіонерам роздавали, ще щось заготовляли. Зараз просто крадуть. Прийшла ця партія, прийшла ця брашка, наш край. Просто крадуть. Причому крадуть неймовірними масштабами. Очевидно, що керівництво і партія в долі. В общем, сосуть, скільки можуть, допалися до корита. Дивіться далі самі. Бачите, що поробили? Ужас. Цілі ділянки випаляли. Цілі ділянки. Свіжаки. Да. Да, тут ще, а вон, абсолютно свіжі пеньки. Вот. Вот это, смотрите, это вообще срубано, может, пару месяцев назад. Ужас. Ужас, бляди. Ужас. Это Саратов. Дивите, куда ни денешься, все вырубано, вывалено. И все увезено туда, до часть, наверх. Тут другой дороги нет. Ну, это вроде бы, как и их территория.